Тема повернення до навчання у шкільних стінах і як воно триватиме на початку літа, ми продовжимо із директоркою Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надією Балабуст. Добрий вечір. Вітаю. Пані Надія, школи мають автономію для прийняття рішень. От з огляду на це, чи всі школи Хмельницької громади одночасно вийшли з дистанційного навчання? Так, усі школи, відповідно до протоколу міського комісії ТЕБ ТНС, вийшли з дистанційного навчання після того, як місто Хмельницький і громада повернулися до жовтої карантинної зони і відновили навчання ще 6 травня. Власне, ми сьогодні вже працюємо у звичному для нас режимі. До слова, хочу поцікавитись, за оцей карантинний місяць, чи вдалося заощадити міському бюджету там на харчування, електроенергії, можливо, ще на чомусь? Ну, власне, про великі заощадження мова не йде, адже навчалися очно учні перших четвертих класів і, відповідно, відбувалося харчування. Звісно, є значна економія по електроенергії, оскільки були задіяні не усі приміщення, навчальні заклади освіти. Але загалом ось така ситуація є. А навіть якщо незначні заощадження, вже продумали, на що їх можна витратити, як використати? Ну, зважаючи на кількість закладів, які знаходяться на території Хмельницької міської територіальної громади, у нас завжди є ідеї, куди спрямувати кошти на забезпечення потреб саме цих закладів освіти. Це вже щось конкретне, чи ще не розплановували? Наразі не розплановували, але ідеї, я ж кажу, і заклади освіти подають нам свої ідеї, і ми намагаємося врахувати потреби щодо поточних капітальних ремонтів. На жаль, не усі заклади ще настільки добре оснащені, щоб можна було говорити, що капіталовкладень вони не потребують. Тож, доколи і які учні будуть навчатися? Власне, на виконання вимог закону України про повну загальну середню освіту, який вступив у свою дію в березні минулого року, 2020 року, навчальний рік розпочинається 1 вересня і закінчується не пізніше 1 липня. При цьому тривалість навчального року повинна становити не менше, ніж 175 навчальних днів. Власне, це хочу пояснити і глядачам, і усім, кого хвилює це питання, чому продовжується навчальний процес. Власне, ось на виконання цієї вимоги закону раніше цієї норми не було. І, власне, минулий рік ми закінчували у звичному режимі для усіх тих, хто навчається. Цьогоріч на виконання вимог закону ми рекомендували керівникам дотриматися цієї норми, відповідно, враховуючи двотижневі канікули у жовтні і враховуючи державні свята. Ми порахували, що ось до 11 червня, для того, щоб виконати норму 175 навчальних днів, ми рекомендували закладам прийняти рішення про продовження навчання. Власне, дійсно, заклади у нас автономні, і рішення приймаються педагогічною радою, але, власне, законодавство для усіх єдине, тому більшість і усі педагогічні ради будуть, я впевнена, що приймати саме такі рішення. А коли стане відомо, чи дійсно всі прийняли таке рішення, чи дослухались до цієї рекомендації? Ну, власне, рекомендації ми надіслали своїм листом минулого тижня. Про це мову неодноразово вели і Державна служба якості освіти попередньо на своїх нарадах. І керівники були ознайомлені з цим взагалі, тому що вони працюють на підставі закону про повну загальну середню освіту. Тому наразі в закладах освіти відбуваються педагогічні ради, на яких вносяться зміни щодо організації навчального процесу і тривалості навчального року. Ми ж рекомендували керівникам закладів освіти для учнів перших четвертих класів все-таки, оскільки вони весь квітень навчалися очно, і ми можемо тут говорити про якість знань, які вони отримали за цей період. Для них період з 31 травня по 11 червня все-таки організувати за допомогою реальних або віртуальних екскурсій або навчально-пізнавальної практики. Власне, для тих учнів, які весь квітень навчалися дистанційно, рекомендували все-таки продовжити класну урочну систему навчання. Це не виключає можливість проведення уроків за межами закладу освіти. І такий досвід ми вже мали восени, коли проводили уроки на свіжому повітрі. Ось, але для того, щоб дійсно за ось місяць, навчальний місяць, повторити все те, що було вивчено за рік, закріпити його і виконати ось цю норму, про яку я розповідала раніше.
А у чому має це щось нове закріплення матеріалу? Чи є якісь особливі рекомендації для того, щоб дійсно це закріплення і повторення було ефективним? Ну, власне, тут іде мова і про педагогічну автономію педагогічного працівника. Кожен педагогічний працівник, який дійсно якісно працює з своїми учнями, знає, на що потрібно звернути додаткову увагу при вивченні того чи іншого навчального предмету протягом року. Так? Можливо, повернутися до того, що було вивчено в першому семестрі, або ж той матеріал, який подавався під час дистанційного навчання, все-таки ще раз озвучити, ще раз закріпити. Ми знаємо, що це один з найефективніших засобів, ну, взагалі, навчання, повторення і закріплення матеріалу. Контрольні писатимуть. Усе ж таки в травні чи наприкінці уже того закріплення у червні? Чи знову ж таки вирішуватимуть самі вчителі? Так, будуть вирішувати педагогічні колективи, власне, вони будуть дивитися по свої, по вичитці навчальних годин і вирішувати, яким чином завершити навчальний рік, так, щоб станом на 11 червня вже дійсно були і стояли річні оцінки. От буквально за днів 10 вже перше тестування має бути, так, зовнішнього незалежного оцінювання. В 11-класників, напевно, особлива програма. От що там, чим вони займатимуться в цей період? Ну, для 11-класників ми рекомендували класну урочну систему навчання завершити 14 травня. І надалі у вигляді консультацій групових чи індивідуальних здійснювати підготовку до іспитів у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Але наголошу на тому, що для усіх класів з 1 по 11 загалом навчальний рік триватиме по 11 червня. Останні дзвоники і випускні вечори. Які рекомендації щодо цих традиційних заходів? Останні дзвоники рекомендували проводити в останній навчальний день, це традиційно, цьогоріч це 11 червня для випускних класів. Звісно, з огляду на карантинні обмеження, які будуть діяти на той час, сподіваємося, що зможемо провести їх не онлайн, як тогоріч, хоча тогоріч також знайшли і був такий досить цікавий досвід проведення останніх дзвоників онлайн. Цьогоріч все-таки сподіваємося, що зможемо відсвяткувати їх, можливо, на відкритому повітрі з дотриманням дистанції, але все ж таки очно.